Привіт, з вами Микола Орлов, і ми говоримо про наші громади. Коли орган місцевого самоврядування перейняв досвід чи попередньої сільської ради, чи колишньої райдержадміністрації і пробує працювати в форматі, аби працювало, то є ймовірність те, що з часом випливе щось таке, що стане великою дивиною для керівництва громади. А як же так, ми ще й ці мали займатися? Або якщо не вирішиться якесь питання, пошук крайніх затягнеться, тому що, а хто ж мав за це відповідати? Так само і при визначенні, кому медальку повісити чи грамоту виписати. Хтось з відділів, управлінь, із профільних заступників досяг такого результату. Для того, щоб ці відповіді були більш очевидними, спочатку треба намалювати організаційну структуру. Ви будете здивованими, але не у всіх громадах, далеко не у всіх, вони є намальованими, затвердженими і, саме головне, такими, що виконуються. Я не говорю про штатний розпис, я не говорю про ті офіційні відділи, які є, скільки в них людей, які в них є посадові оклади. Я говорю про бачення, щоб перша особа в громаді бачила, ось є я, ось є мої заступники, ось є фінансовий орган, ось є юридичний орган. Під цим заступником є тематика благоустрою, під цим заступником є тематика розвитку і зв'язків, під цим заступником є гуманітарний напрямок. Тоді стає зрозумілим, хто до якого по яких оперативних питаннях іде, хто до якого по якихось глобальних стратегічних питаннях іде. Бо якщо цього не робити, то все зациклиться на голові. І знаєте чому? Тому що, мешканці кажуть, нема сенсу до будь-кого ходити, вони не приймають рішення і не повноважені приймати рішення. А підлеглі працівники кажуть, теж нема до кого йти, давайте почекаємо, як голова скаже, так і зробимо. Це втрата часу. Це втрата ініціативності, це шлях, який веде до того, що якщо мене не зачепили, то я й робити нічого не буду. А повірте, 101 спосіб, як зробити так, щоб видимість роботи була, наші люди вже за цей період часу навчилися. Тому, якщо ми хочемо, щоб в нашій громаді була активна робота, для того, щоб була зрозуміла, взаємозв'язки горизонтальні і вертикальні, спочатку малюємо ці зрозумілі зв'язки, роз'яснюємо їх всім, пояснюємо і підкріплюємо це функціональними обов'язками, посадовими інструкціями, і тоді буде зрозуміло, з кого за що питати, кому роздавати медальку, а кому готувати різочку на Різдво. Будьмо організованими. Якщо вам подобається такі відео, ставте лайки, поширюйте, задавайте запитання, заохочуємо одне одного до просвіти, до кращого розуміння і створення умов для життя в наших громадах.